серйозна думка. In our publications, it's all these sayings, it's our treasure. So why is it so popular? Для того, как это понять, я хотела показать вам карту Брестской области. Ну, коли казать вот правду без всяких экивоков, просто чомусь это не принято казать, але это говорки украинской мовы, яны заховываются у нас. И вот важно и цікаво, что люди не хочут от них отмовляться, не маючи магчимости ни учиться по-украинску, ни как бы мець некую іншу адукацію, яны тим не менш протягуюсь говорить на них и писать на них. Вельми цікавые творы, познайомиться с якими вы можете у альманаха. And here it, I show you this map of the Brest region, and it is where all these Ukrainian dialects are still alive. And even if people don't have a possibility to study Ukrainian language, they don't want to say no to their those special dialects, and it is how they preserve. Видите, эти люди часто навод не знают, какие это говорки, как они называются. И в это тяжко поверить в сучасном свете, але как вы поверили, я хотела попросить дозволу поделиться с вами одной приватной историей, своей историей. And people often don't even know how those dialects are called, and you wouldn't believe that in our age of information it can be true, but I will tell you one personal story. На снимках вы бачите вёску Заказанка, это моя родима. Я там народилася у 66-м годзе у часы росквіту махровага брэжнеўскага застою. Here on the photos you see village Заказанка. It's where I myself was born in 1966. It's like the top time of that Soviet stability age. Я жила у вёсцы. Я не чула рускага слова. Я чула беларускую мову па радыё. І чула, як говорять мої сусіди: ходити, робити, кінь, ой, чий то кінь стоїть, по горі ходить, а сонце не бачить, але я не розуміла, що то за мова. For example, in my village I had never heard a Russian word. I always heard people speaking, maybe on the radio, but I had in my head the way people were talking, but I didn't know how that language was called. Оксана Забушка сказала, что эта история говорит про колониальную политику Советского Союза более чем томы монографий. And Оксана Забушка, she says that this story tells more about the colonial policy of the Soviets more than any publications would do. И это было справды так, не было никаких связей помеж вот с Белоруссией, ни с Украиной, ни с Польшей, ни с іншими країнами. Мы жили просто в своем свете. Я бачила, что по-русски говорит улада, милиция, доктор, наставник, по-белоруску говорит радио, а мои земляки говорят на некой мове, але якая я не разумела. And it is also tells how isolated we were living. We didn't have any connections to Ukraine, to Poland. And I myself, as a child, I heard that Russian language is used by the authorities, the police. Belarusian language, it's the radio language. But my neighbors, they were speaking something else. И вот отбылася такая история. Мне на той момент было уже 18 год. И моего молодшего брата, якого зараз у Беларуси ведают как главного редактора газеты «Наша Нива», а ему тогда было 10 год, отправили в Украину на спаборництво по шахматам. И он их выиграл. And another story. My brother, who is now known as a editor of Nasha Niva, he was sent when he was 18 years of age to Ukraine to a Czech contest in Czech, and he won. So he went there. А українці молодці. Всім, хто що-небудь виграє, вони стабільно дорожчі кобзара. And Ukrainians, they're really good. Everybody who wins anything, they always get a book of their most famous poet, Кобзар. Тараса Шевченка. Тарас Кобзар, Тарас Шевченка. І вот я от нема чого робить, просто випадково відкриваю эту книгу, починаю її читати. Я не розумію українські графіки, я не знаю, що значить вот эти літери «і» з двома кропками, «є» повернутые, а тим не менш, одно за одним словом я розбираю. Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости молоду. І я розумію,
что эта мова та самая, на якой говорят все навокал. Тобто вона українська. Значить, ми не просто колхозники, які можуть тільки працювати на тяжких працях. За нами велика культура, за нами Шевченко. Значить, ми то не просто якийсь гной, не якийсь додаток до російської культури, а ми маємо свою вартість. And even if I didn't know how the Ukrainian language is spelled, I didn't know all those letters that they were using, but I started to read and word by word I understood. This is the language that we talk here in my place. And we are not just those, you know, uneducated kolkhoz people who are just nothing but a little part to the huge Russian culture. No, we have our own pride and our own great culture that Шевченко is behind us. І в гэты момант, калі я гэта зразумела, мне я адчула, мяне як бы хтось піхнув у спину. І от гэты штуршок зрабіў усё маё жыццё. Менавіта таму, што я зразумела тады, што я гавару па-украінску, я стала беларускай пісьменніцай, я разумею вартасць беларускай мовы, беларускай нацыянальнай ідэі. And it is something that made that I almost felt like I was received like a push in my back. I understood that I'm speaking Ukrainian language, and it made me into a Belarusian writer, because I also understand the value of the Belarusian language and the importance of working with it. Калі б я тады гэтага не зразумела, я не была б такой. І з таго часу, канешне, Шаўчынка для мяне больш, чым паэт. І калі ўжо ў мяне дарослай жанчыны нарадзіўся сын, то, канешне, я назвала яго Тарасам. So that Taras Shevchenko is much more than a poet to me, and because I wouldn't be the same if not that event that happened. And of course, when I got my son, I wouldn't give him any other name but Taras. Я вам рассказала про свое осведомление мовы, але як бы я б хотела, как вы разумели, что и филологи, такие знакомитые, как Елхим Карский, так само говорят про украинские мовы на Брещине. This was my personal stories, but I would like you to also understand that such a known philologist as Karski also talk about spreading of Ukrainian language in Brest region. Або сучасний український дослідник Ігор Аркушин. And even the modern researcher Ігор Аркушин from Ukraine. Як відбулася ця ситуація у виніку того, що у 39-му році межі проводилися просто произвольно? But how did it happen? But it's also related to that in 1939 the borders were drawn just by chance. Для Білорусі сучасної вельми важна, я лічу, улічувати гэтую ситуацію, яка відбулася, вельми важна не адштурховаць ось гэты український потенціал, не адштурховаць українську культуру, і я рада, що розуміння гэтага покрысе приходить. And for Belarus it is very important to understand that they should not push back the Ukrainian culture, that there should be an understanding. І зараз на Брещині живуть люди, які лічать себе по большості своєї білорусами, але при цьому, як я вже казала, я нині не хочу і не готова відмовлятися від своєї української культури та українських коренів. So today we have a portion of population that identify themselves as Belarusians, but they don't want to say no to their Ukrainian heritage either. Ми зовсім не ведемо української культури, яка стоїть за нами. Ось тут на екрані ви бачите спіс, і він далеко не повний українських авторів, які народилися на Брещині і лічаться класиками української літератури. But we don't know anything about Ukrainian culture. But here, for example, you see the whole list of writers who become known in Ukraine. But they were born in the Brest region. Ми не хочемо якби миритися з гэтым і хочемо прикласти свої намагання у нашому товаристві для того, щоб узбагатити білоруську культуру, культуру Білорусі з нашим українським складником. So we don't want that situation to continue as it is. So we would like to save that heritage and make it more rich with the help of our publication. Тому я ще раз хотіла б підкреслити, що ніяких, як би сказати, опасінь, ніяких підозрень білоруси не мають до нас міць. Ми, українці Брещини, не вороги Білорусщини, а союзники. А наскільки моцні, покаже час. І не можу, видать, треба все ж таки сказати про те, що ось такі попроки, які я час від часу чую,
кшталту того, что Бабина хочет оторвать брешу над Белоруссией, они для меня болючие, они несправедливые. И я надеюсь, что сегодня я это смогла вам доказать. And I would like everybody to know that we, wait, sorry, that for us it's very important that there is an understanding that we are not enemies of the Belarus and Belarusians. So when and Belarusian culture, when I hear that some talks that Babina wants to pull the Brest region away from Belarus, I actually feel very sorry and offended. I hope that with my talk today, I could prove you that that we are the allies in this work. Які наприкінці уже свого короткого виступу хочу сказати, які у нас плани. Якби лапки збирати, складати ми не будемо. Нам не просто було в ці два роки, часами було вельми непросто, але ми будемо протягувати нашу діяльність. Я сподіваюся, що вже в цьому році ми видадемо наступний номер альманаху. У нас так само є плани по створенню фільму об культурі Брещини. Ми хочемо започаткувати кілька літературних конкурсів для того, щоб оживити ті процеси, про які я говорила. Ну і ще шмат чого іншого. А вже як нам це вдасться, як дасть Бог, як покаже час. And some about our plans for future. We are not gonna give up, and even if it was not so easy these 2 years, but we hope that the new issue of publications gonna come out, and we want to make a film. So what we will achieve in reality, the time will show. Дорогі сябри, дякую вам, що ви мене вислухали. Може бути, це було якби нечакано комусь, може бути, було не зовсім політкоректно. Коли у вас є питання, то у вас ще є кілька хвилин, щоб задати їх. So thank you very much, dear friends, that you listened to me. Maybe it was a little bit unexpected to some of you. Maybe not very politically correct, but you have some time now maybe to ask questions. І дякую, господарня Наталка, за розмову. Було справді дуже цікаво. І чекаємо поспіхів з альманахом і з вашими планами так само надалі в Білорусі. Серйозна думка.